Міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков знову на Прикарпатті. Спокійно працювати у столиці не дають екологічні проблеми Домбровського кар'єру. Тож цього разу чергова, уже третя виїзна нарада міжвідомчої комісії, яка має раз і назавжди розв'язати екозагрози. Проскуряков відзначив, усі необхідні кошти для цього виділені. 280 мільйонів гривень – це на полігон Аріана-Галів гексахлорбензол, 140 мільйонів на вивоз суміші ядохімікатів з поля Домбровського кар'єра, 6 мільйонів на моніторинг Калужського гірнично-промислового району, 2 мільйони на таку пілотну бентонітову завесу з північного борту Домбровського кар'єру. Гроші є, тож до роботи. Уже з понеділка, відзначив міністр екології та природних ресурсів, вивозитимуть ядохімікати і пестициди з поля Домбровського кар'єру та розпочинають будівництво потрібної завіси. Науковці кажуть, вирішення проблеми внутрішнього поля наразі номер один. Внутрішнє поле – одне з найбільших, яке може повністю закрити використання рапи, цінної сировини. Якщо це не вирішити в найближчі місяці і дійсно повінь підніме рівень на ці 2-3 метри, то це буде забруднення масове кар'єрних вод і водоносного горизонту в Галичниково, який є базовим для водопостачання. У ході засідання міжвідомчої комісії були прийняті відповідні рішення щодо подальшого комплексного розв'язання екологічних проблем у зоні впливу Домбровського кар'єру. Проскуряков запевнив, що усі необхідні роботи завершать до кінця цього року.